Чергова прем'єра вистави «Конотопська відьма» за повістю Григорія Квітки-Основ'яненка відбулась у Сумському національному театрі імені Щепкіна. Цю виставу щепкінці присвятили до Міжнародного дня театру. Незважаючи на розташування Сум поблизу кордону з державою-агресором, зал театру завжди заповнений, а покази вистав жодного разу не відмінялись через відсутність глядача. Сьогодні в нашому театрі прем'єра, це вистава «Конотопська відьма». Ми присвячуємо цю подію до Міжнародного дня театру, який весь світ святкував 27 березня. Ми святкуємо сьогодні і ми дуже щасливі від того, що сьогодні у нас повний аншлаг на виставі і на завтра всі квитки вже продані. І це говорить про те, що сьогодні, навіть під час війни, театр дуже важливий і необхідний нашим глядачам, нашим людям. Як підтримка, як театр, який надихає, і як театр, який надає крила. Вистава «Конотопська відьма» за відомою п'єсою Квітки-Основ'яненка, але це музична вистава, музика Ігоря Поклада, автор інсценізації «Жолдик». Вона вже написана була давно, але тема вічна, тема наша, сумська, конотопська. Тема того, хто займає або наслідує владу, як з нею ця людина не справляється, а про те, які є помічники не дуже гарні, які переслідують свої власні інтереси під час походу на Чернігів, під час готуючих бойових дій. От як це все відбувається. Тобто, така, знаєте, тема вічна і дуже цікава. Творчий колектив театру за час повномасштабної війни виступає не лише на своїй сцені, а ще виїжджає з виставами та концертними програмами на місця базування наших військових в Сумській області. Перед початком вистави з Днем театру привітали творчий колектив і глядачів керівники області, начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх та голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко. Я з великою радістю хотів би привітати нашу славетну трупу, наш театр, який відомий не тільки в Україні, а й на міжнародних сценах, який відомий нашим Збройним силам, нашим хлопцям, нашим героям, перед якими теж наш колектив виступав. Я дуже вдячний за це нашому колективу. І мені приємно цей день поздоровити вас міжнародним праздником театру, депутатського корпусу обласної ради, пожелати вам, нам усім миру, перемоги і добра всім сім'ям. Приємно, що ми збираємося, приємно те, що у нас є театр, який виступає на міжнародній арені, і театр, куди йдуть люди, отримують задоволення від театру. Актори театру розповідають, з задоволенням працювали з драматургією. Тим паче, що події в п'єсі відбуваються у 18 столітті на Сумщині. Це про місцевий менталітет з їхніми страхами, про відьом, про те, що якщо щось не так сталося, то хтось у цьому обов'язково винен, давайте шукати хто, за собою ніхто проблем не бачить, але це все завдяки, знову ж таки, нашій ментальності подається дуже кумедно, смішно і легко, тому що з усіма проблемами можна справитися. І тут яскравий приклад, як справляються наші люди. І, звичайно, ти дуже пишаєшся, коли ти знаєш, що в певних моментах буде глядач сміятися, ти знаєш, що ти маєш цей зв'язок, тому що це наша драматургія, наш класик, і відповідно ще й наша земля, і відповідно воно все це дуже притягує і працює. Ти знаєш, що це той глядач, куди воно точно попаде 100%, те, що йому точно зайде. То, звісно, такі рідні мотиви, які відчуваються в цій постановці, воно відчувається, що воно рідне, що воно лягає так на серце. І тому я думаю, що обмін енергією буде дуже потужний і цікавий. І для нашого глядача це буде така, мабуть, історія, яка вже давно не відбувалася на нашій сцені, саме наша класика. Ось тому я думаю, що повинно зайти дуже круто. Чекаємо, приходьте.
Вистава «Конотопська відьма» тепер в репертуарі театру. А до кінця театрального сезону на сумчан чекають чергові прем'єрні вистави.